Через майже два місяці буде відзначення 26-ї річниці Незалежності України. А упередень цього ми будемо святкувати День українського прапора. Народний фронт пропонує затвердити на законодавчому рівні норму про державний прапор. Відповідний законопроект був внесений прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком ще в 2015 році і був проголосований в першому читанні понад рік тому, 2 лютого 2016 року. Ми наполягаємо, щоб законопроект під номером 3334 був внесений в сесійну залу на друге читання. Давайте себе не ганьбити. Всі будуть стояти і піднімати прапори України, натомість не голосують і не виносять і стримують, щоб цей законопроект був прийнятий в цій сесійній залі.